звати Павло, це BitLife, програма «Дея». Ми сьогодні знаходимося на книжковому арсеналі. Це одна з найбільших подій України з літератури, але ми сьогодні пошукаємо не тільки те, чим живиться читач, але й те, що його цікавить навколо літератури. Порадь якусь книжку читачеві, можливому. Тут багато цікавого, але мої улюблені реально вже другий рік поспіль. На другому поверсі є ціла секція бізнес-літератури. І там, насправді, це робить Києво-Могилянська бізнес-школа. І вони минулого року робили дуже класну презентацію «Плутократів» Крісті Фріла. Дуже крута книжка, я почала її читати і всім рекомендую, вона досі продається, її можна придбати. Ще тут є мої просто улюблені котики, лапушки, куншт, і в них там є наукове кафе, і в них ще будуть якісь різні теж дискусії, перформанси. Ну і взагалі, якщо ще хтось не читав науково-популярний журнал «Куншт», то я дуже рекомендую. Чуваки роблять, ну, реально дуже круту справу. Вони популяризують науку. І при цьому вони ще пишуть про науку легко. Я куплю Ростислава Семківа «Як читати класики». Це буде видання «Прохаська непрості». Його цього разу зробили з графічними ілюстраціями. І я думаю, що це буде видання за Кауфманом. Довженко Центр презентував книжку по двом фільмам Кауфмана, і це має бути досить цікаво і візуально інформативно. Українську дилогію Михайла Кауфмана, чергна колекція документів, які зберіглися про український період Михайла Кауфмана, брата Дзигівертова. Книжка мало того, що двомовна, мало того, що базується на документах, збережених в українських і також російських архівах, але також супроводжується фільмами «Навесні набивалий похід», не так давно перевідкритими, з новою музикою, з науковим коментарем. Антологію молодої поезії 21-го століття, звичайно. І ще, можливо, артбук Макова. Цього року велика частина простору віддана дитячим видавництвам, оскільки вони ростуть, розвиваються і видають величезну кількість новинок. Маленький читач, ти де? Для мене топ-книжкою цього книжкового арсеналу є, перш за все, історичний атлас України і сусідніх земель. Як перестану бути мером, такі меморіали напишу. Та ви що? Є що розказати. Написав нову книжку. Збірка поезії «Навесні пісні», вона вийшла 1 березня, і я вже об'їхав всю Україну. Багатіють митці на літературі, багатіють, набивають кишені. Книжковому арсеналі пропускаюся однієї тієї самої помилки. Я накуповую дуже багато книжок і тупо не встигаю їх читати. Я придбав вже багато книжок, як завжди планував дві, а придбав кілька. Тут минулого арсеналу стояв такий замотаний Ленін у клейонку. І я про це не відразу дізналася, і друзі призначили зустріч біля Леніна. І я не знала, що він там, і я пішла біля Вано Крюгера стояти. І театральні перформанси, і дискусії, і лекції, і виставки. Я дуже рекомендую виставки, над якими працював Павло Годімов, про минулі утопії майбутнього. Кожен собі може знайти щось для нього цікаве. Це, власне, така перша спроба взагалі Гетта-інституту зробити проєкт в сфері віртуальної реальності. Круто! Дуже! Кожна людина, яка купила книгу на книжковому арсеналі, може прийти до нас
натиснути ось цю зелену кнопку. І на лічильнику, я купила вже книги, тому можу натиснути, на лічильнику змінюються цифри. Стільки дерев висадимо у Карпатах. Друзі, ось яке майбутнє нас чекає. Розлоги, світле і епічне.